На вигляд та смак товариш не всяк. У відповідь невдоволені богемі він пропонує івано-франківцям посмакувати добірним мистецтвом. До нової виставки Романа Бончука під провокативною назвою «Їсти подано» увійшло близько 20 робіт, які досі митець-новатор на оглядини не виставляв. Сакральна тематика, абстракція та зовсім нові експериментально-об'ємні творіння. Таку різну за колоритом та технікою експозицію художник називає творчим міксом. Мовляв, мінливість у жанрах – це лише намагання не стати шаблоном. В нас чудовий такий невизначений час, такої глобальної такої, можна сказати, динамічного глобального розвитку, це нормальне явище, що людина йде в опозицію до усіх таких, можна сказати, сталих, там, традиційних, класичних, там, пошукових моментів. Вона просто робить те, що їй подобається. Так називати арт-диверсант, можна сказати. Така диверсія своя особиста. Та щойно відкрита виставка художника-експериментатора – це не лише презентація маловідомих робіт, вона має ще й глибоко символічний підтекст. Бо ж довкола творчого життя Романа Бончука нині вирує чимало скептицизму та міфів. Начебто пише митець виключно для себе, а його мистецтво нікому не потрібне. Натомість куратор експозиції та відвідувачі певні – це лише поганий апетит споживачів. Він трудяга, він не то, що шукається, він так бачить цей світ. Я маю таке чудо вдома, він там ззаді ходить, який малює малюнки і не всі показує, бо каже, я як всі покажу, будуть сміятися. То, що люди говорять, я завжди притримуюсь от вислову мого тренера. Є одиниці людей в цьому житті, які роблять якісь знакові вчинки. Малюють, виставляються, і можливо це потім колись чи зараз хтось сприймає, хтось ні. Але знакові вчинки роблять одиниці людей, а будуть тисячі людей, які будуть говорити, хороші ці вчинки чи погані, але вони будуть просто говорити. Ще одна особливість смачної експозиції у її динамічності, бо ж у процесі вона поповнюватиметься все новими експонатами. У найближчі дні, обіцяють організатори, виставка виросте чи не удвічі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.